Мене звати Тимур Бондарєв, я є керуючим партнером адвокатської компанії «Арцингер». Наша компанія вирішила виступити генеральним партнером першого благодійного забігу серед правників, який організується Асоціацією правників України. Ми вважаємо, що ця ініціатива є дуже важливою, не тільки тому, що гроші будуть спрямовані на благодійність, а саме тому, що біг – це є здоров'я. Наша компанія завжди турбується про здоров'я наших співробітників. І саме тому ми дуже пишаємося тим, що нам випала честь бути генеральним партнером такого важливого заходу. Ми закликаємо всіх колег з юридичного ринку України, як з Києва, так і з інших регіонів України, приєднатись до нас 12 жовтня 2014 року. Беріть свої родини, своїх співробітників і будемо бігти.